Незважаючи на досягнуті вчора у Мінську домовленості про суворе незастосування зброї, бойовики проросійських банд продовжують обстрілювати позиції сил антитерористичної операції практично вздовж усієї лінії розмежування сторін. З передмістя тимчасово окупованого Донецька по українських захисниках Мар'їнки і Авдіївки бандити вели вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Окрім того, позиції сил АТО в районі Мар'їнки один раз були обстріляні з мінометів калібру 82 мм. На Горлівсько-Світлодарській дозі бойовики били по наших опорних пунктах біля Луганського. Складною ситуація залишається і на Маріупольському напрямку. Там незаконні збройні формування з мінометів калібру 120 мм обстріляли українських воїнів у Широкіному. Там же по позиціях неподалік Водяного вони вели інтенсивний вогонь з 82-мм мінометів, озброєння бойових машин піхоти та гранатометів. На Луганщині зранку проросійські банди обстріляли з автоматичного останкового гранатомету та великокаліберних кулеметів українські позиції поблизу трьох Ізбинки. Всього з початку доби зафіксовано 10 епізодів застосування підконтрольними російській владі бандами зброї проти українських воїнів. Тож, на жаль, ані чергові домовленості про дотримання режиму повної тиші, ані переддень великого християнського свята Воскресіння Христового не зупиняють окупантів у намаганнях втілити їхні злочинні плани у життя.